Вітаю! В ефірі програма «Спортлайф» – огляд актуальних спортивних подій Прикарпаття. З вами ведучий Андрій Соломка, і сьогодні у нас у студії Едуард Трофименко, переможець турніру Golden Gloves 2020 у ваговій категорії 57 кілограмів. Вітаю вас! Доброго дня, дуже. А також тренер-наставник Віктор Поляков, навіть правильно було б сказати, один із тренерів-наставників, бо ще Мирослав Карабін також був тренером-наставником. Вас також вітаю. Вітаю. Отож, коротко про цей турнір. Він відбувався 26-29 листопада. А взагалі, Golden Gloves – це один із найстаріших у світі боксерських турнірів. Він відбувся цьогоріч у місті Сомбор, правильно? Так. Республіка Сербія. І цього року взяли участь у цьому турнірі 52 боксери із 13 країн, в тому числі був і представник Прикарпаття Едуард Трофименко. Власне, Едуарде, скільки загалом у вас конкретно було суперників, тобто з ким ви боролися, і наскільки складно далася ця перемога? Було два суперника. Один був місцевий Сербії, це полуфінал якраз. Було складно психологічно чуть-чуть, бо я там був так дійсно наймолодший. Але я чув, що був підготовлений в плані, що можна воювати, вигравати. Фінал був дуже цікавий. Іменно мені це, не знаю, мені дало якоїсь натхнення іменно виграти. Бо в мене мало хто вірив, чесно, відчувалося це. Ну, особливо моя команда, як завжди, мене підтримувала, вболювала сім'я. Хотів би дуже виразити їм це, велику подяку за це, бо відчувається їм внутрі. Але дуже радий, що результатом, бо підготовка була дуже сильна. І ми стали перші. Ви сказали, що ви один із наймолодших учасників. Скільки так, вам років? Взагалі? 20 років. 20 років. Скільки загалом займаєтеся вже боксом і у яких таких турнірах, які вам найбільше запам'яталися, вже брали участь? Займаюсь 4 роки буквально, дуже насичених 4 роки своїм тренером. Ну, запам'яталися, Кубок України проходив в Запоріжжі, там теж став чемпіоном. До 22 фіналістів, це якраз була перша моя така серйозний такий іменно старт в цьому начинанні по дорослим. Ну, от зараз теж фіналістом став Кубку України. Ну і, звісно, це такий знаменитий турнір. Так. Я знаю, ну зараз або спростуєте, або підтвердите, тому що я так чув, що ви близькі до участі в Олімпійських іграх за збірну України, так? Поки що не сильно володієте інформацію, але... Можливо, так. Можливо, так. Це десь на рівні чуток, але все так. Ж таки, чи хотіли б взяти участь в Олімпійських іграх? І яка взагалі ваша от ціль? Чому ви почали займатися боксом? І яка ваша така кінцева мета, до якої ви йдете усі ці роки? Звичайно, хотів би. Ну, це кожен спортсмен мріє, як можна сказати. Як каже тренер, перевершити свого учителя. Ми йдемо до цього, працюємо. Дай Бог, все вийде. Ніби все є, команда у мене дуже сильна, бажання. Ну, будемо бачити, воювати, і як буде, так буде. Я думаю, ви все ж таки перевершили, напевно, очікування, і зараз ваш тренер, можливо, це підтвердить. Власне, Віктор Поляков також брав участь у цих змаганнях у 1999 році, так? І також переміг у своїй ваговій категорії. Власне, розкажіть про підготовку до цих змагань, як саме ви готували, власне, Едуарда, тобто, як фізично і морально, власне, оця підготовка тривала до змагань. Так, ну, взагалі-то ми готувалися спочатку до чемпіонату України, який повинен був проходити в місті Одеса. Ми готувалися 2-2,5 місяця, їздили на збори, шукали, тому що зараз карантин, ми шукали різні шляхи. Ми поїхали і во Львові, були 3 тижні, потім і в Чернівцях поїхали, тренувалися теж, провели спарринги. Потім ми знову поїхали в Львов. Так вон туди-сюди ми їздили і готувалися. І буквально за вже останній етап підготовки до чемпіонату України і ми вже повинні були виїжджати туди. І нам кажуть, за тиждень бумага прийшла з Києва, що вибачайте, але турнір чемпіонату України буде перенесений.
Ну, звісно, ми були готові на 100%. Ми їхали за перше місце. Я вам так скажу по секрету, що ми їхали дійсно за перше місце, тому що форма була на висоті. Ми вже приїхали додому, як от почали, я кажу своєму учням, говорю, треба тренуватися. Я завжди йому кажу, що немає відпочинку. Відпочинок – це ти приходиш на тренування, тоді ти повідпочиваєш. Знаєте, як деякі тренера кажуть, от треба відпочити, треба трошки побігати, там то. Ну, знаєте, відпочивати треба тоді, щоб для дитини тренування було відпочинком. Тоді буде якийсь результат. Ну, що на даний час я маю. Ну і потім, коли ми вже приїхали до Івано-Франківська, тренувалися. І чому я кажу, завжди треба бути готовим. І поступив дзвонок, що збирається команда, що зараз організовується з Кукартіном, ну, дозволили провести цей турнір. Правда, без глядачів, там суворі карантинні обмеження, вплоть до масок, чуть ли не маски буксували, так скажемо, якщо можна було, то маски буксували. Ну і позвонили, сказали, хто готов? Ну, готов їхати, їде. Я кажу, звісно, їде. Все, і буквально поїхав, я вболював. Ну, я йому ще казав колись, що я в 99-му році там був, теж боксував і виграв цей турнір. Кажу, ти сильний, ти можеш це зробити. Я перший бій він виграв, все, я обрадувався, я сам вдома сидів, переживав, наверное, більше переживаю вдома, ніж він переживає. Ну і потім ми вже придзвонив до старшого тренера, запитав, з ким він боксує, тому що боксував він в фіналі з Алжирцем, а цей Алжирець вже має ліцензію на Олімпійські ігри. Тобто він вже представник від Алжира на Олімпіаді. Тобто, ну, я хочу сказати, щоб завоювати ліцензію, ну, то теж треба виграти деякі колекційні турніри. А на колекційні турніри... Тобто це серйозний рівень? Так, так, то дуже серйозний рівень. І якщо він прийшов цей рівень і відібрався, да, до Олімпійських ігор, то вже можна сказати, що хлопчик, ну, непоганий, непростий суперник. Ну, що десь переживав, але я завжди кажу своєму учню, кажу, чим сильніший боксер, чим у нього там більше привілеї, значить, він твій, ну, виході і бий його так, щоб він відчув, тому що він розслаблений, ти мало займаєшся, тебе ще мало хто знає, треба виходити і бити. От тоді у нього результат буде. Ну, тепер вже більше людей дізналися про, да, власне, про наших так прикарпатців, зокрема, про Едуарда. Едуарде, до вас запитання. Чи морально складно було перелаштуватися, тому що ви готувалися до турніру так всеукраїнського рівня, ви знали, що він відбуватиметься в Україні, а тут телефонують і говорять, що треба на турнір такого от рівня, тобто там в Сербії відбувається, поїхати. Чи складно було себе перелаштувати, чи ви, ну, чи фактично ви думали лише про ту підготовку, яка вже була, і що ви, в принципі, зможете впоратися з будь-чим? Звичайно, було так, іменно неожиданно, але дуже цікава пропозиція, бо я ще там не був, так як завжди хочеться кудись за кордон. Ну, я чув, що був підготовлений, а ми завжди кудись готуємося, ну, неважливо. Та сама робота завжди, ну, робиться, так що чи який там турнір би не був, ми завжди підготовлені до нього. Да, хотілося б, бо підготовка була іменно до чемпіонату України, то вже другий як перенеслись, бо до 22-х теж перенесли. Ну, нічого, я дуже задоволений, що поїхав. Я спочатку вагався, так думаю, приїду, програю і все, йду додому. А потім думаю, та ні, я так просто не віддам це золото. І правильно, і власне дуже добре, що ви здобули це золото. Ви згадували, що турнір відбувався по суті в умовах карантину і було чимало обмежень. Якщо можна детальніше, власне, про ці обмеження, глядачів не було, так? Не було. Хто був присутній, власне, безпосередньо на турнірі і як відбувалася сама організація цього турніру? Я напевно, що попрошу це так розказати, так, так, моєго вихованця, тому тоді що так, він, це, знаєте, більше десь розкаже вам. Дивіться, було все в межах доступних норм. Ну, маски були, були тільки судді, тренера і учасники. Глядачів не було, навіть прямої трансляції не було, що навіть не можна було, що твої рідні, хіба тільки хтось би, ну, наші хлопці знімали відео і все. Ну, так досить. Навіть після бою ходили і дезінфікували іменно ринг, що в межах все дійсно допустимо. Ну, та й так. От ще одне запитання з цього якраз виникає.
Наскільки складно, по суті, боротися без підтримки? Тому що, наприклад, для футболістів, коли на трибунах немає їхніх там вболівальників, ну, для них це був досить складний такий сезон. Власне, там не було, по суті, знову ж таки, обмежена кількість, взагалі не було глядачів. Тобто там є ваш тренер, мабуть, десь був присутній, присутні, по суті, судді, і, ну, і лише ваш опонент. Навіть не було трансляції. Тобто ця якась така підтримка, вона фактично і не відчувалася, хоча ви розуміли, що тут в Україні вас підтримують, але там ви цього не могли побачити і відчути. Наскільки складно було боротися в таких умовах? Ну, чесно, було дуже складно, але я знав, що мене чекають, вірять в мене, бо в мене до бою дуже багато повідомлень, там, телеграм, месер, розривався, що вір, вийди, зроби свою роботу. Тренер, я завжди відчуваю свою підтримку тренера, Мирослава Євгеновича, директора, свою команду, вона безцінна, не передати словами. Ну, і особливо родина завжди підтримувала до бою, після бою, поразки, побіди. Ну, дуже приємно їм. Ну, так. Які люди вас найбільше мотивують, які вам не дають зупинятися, і які вас підтримували в тому, що ви хотіли почати займатися боксом, які підтримують вас, ну, фактично перед кожним боєм? Ну, сім'я. А зараз особливо тренер мотивує. Халяви то не вийде. Це теж, це вже як друга сім'я, напевно, ваші тренери. Ну, так, звичайно, так і є, бо відчувається навіть більше, я вам скажу, чим навіть тренерська ця робота, підтримка. Він навіть більше переживає, вам скажу, більше, ніж я, мені чесно здається, навіть це бачу. Я деколи можу, ну, вийти такий, думаю, та зараз, блін, програю, а тут зразу взгляд, погляду, видно, ні, назад, я ліпше виграю, чим назад піду в рейн, довкут, да. Так, довбог, питання, власне, про ваші плани на майбутнє. Ну, взагалі-то плани на майбутнє наші, зараз ми чекаємо наступного чемпіонату України. До 22 років у нас два чемпіонати України, ми маємо право виступати і як до 22 років, так і повністю там по чоловікам, еліти називається. Тобто наші плани ставати на ходити в зборну команду, перейти, ну, займати перше місце і вже тримати його і йти далі, тренуватися до Олімпійських ігор, чемпіонату Європи, світу і так далі, і так далі, і так далі. Про наступні чемпіонати, в яких якраз хочете взяти участь, це вже вони наступного року відбуватимуться? Чи Думаю, що так, да, тому що в цьому році вже, ну, чемпіонати вже більше проходити не будуть, тому що вже грудень місяць. Зараз, можливо, і турніри якісь будуть. Зараз турніри буквально на місті Ужгород повинен бути якийсь на турнір, ну, такий, на честь Святого Миколая. Та там дітки, може, може, ми поїдемо туди, якщо буде з ким боксувати. Ну, а спочатку зараз тренуємося вдома, тобто чекаємо дзвінка і чекаємо зверху, щоб все ж таки той карантин, вже та болячка вся пройшла і тренувальний збір, змагання вже вийшли в нормальне русло. Ну, і оскільки вже завершується фактично цей рік, лишилося менше одного місяця, і, ну, не лише ж Едуард, так, ваш підопічний, маєте, власне, працювати з іншими бійцями. Так, так. Якщо зробити такий, ну, невеличкий підсумок року, тобто на якому рівні виступали ваші підопічні, що було доброго, що було зле, які результати? Ну, дивіться, коли був карантин, честь карантину, то змагання, ніяких цих змагань не проводилось. Mm-hmm. Але завдяки нашому директору Мирославу Євгеновичу Крабіну ми виїжджали і на збори, де на збори були? В Осмолоді. Ми збори проводили, там теж по 20-40 хлопчиків. Тобто так збирались, виїжджали в Ужгород, в Закарпаття виїжджали. Тобто ніби і карантин був, да, але і фінансування не було, але наш директор десь знаходив, організовував десь там поїздки, щоб було. До нас приїжджали теж люди, і з Маріуполя к нам приїжджали на збори, тоді і з Закарпаття приїжджали до нас на збори. У нас є хороша база, у нас наша школа, обласна дитяча спортивна школа, досить такий непоганий зал у нас є. Ну, звісно, знаєте, завжди хочеться щось більше, там тепліше, там більше перчаток, там ще щось. Але для роботи у нас хороший зал у вас. І зараз можна навіть і збори проводити. У нас є і гостиниця там на декілька там десятків людей.
Тобто робимо, ми не жалуємося на щось, що у нас погано, наша команда робить, як наш директор каже, якщо хочеш, візьми і зроби. Так. Отак, от, да. Я дякую вам за розмову, дякую, що завітали до нашої студії. На жаль, наш ефірний час завершується. Я нагадаю глядачам, що у нас у студії був Едуард Трофименко, переможець турніру Golden Gloves 2020 у ваговій категорії 57 кілограмів. Ще раз вітаю вас особисто від імені усіх наших глядачів. Вітаємо вас з цією відзнакою, цими високими показниками. Також у нас у студії був Віктор Поляков, тренер-наставник Едуарда. Нагадаю, що дивились ви програму «Спорт Лайф». Бережіть себе, любіть спорт і до наступних зустрічей.